Друзі, привіт! І з вами знову я, Альона Шар. В Валенсію прийшов найспокійніший місяць літа – це серпень. Ви, мабуть, помітили, що нових відео поки що не було. І це правда, тому що реально настільки велика спека, що ми можемо виходити з будинку або до 8 ранку, або після 8 вечора. І в сьогоднішньому відео я хотіла вам розказати актуальну інформацію щодо туризму наразі у серпні 2026 році. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Ну, з приводу погоди, я думаю, що ви вже зрозуміли, що температура дуже висока. Вона у нас висока кожен рік, але кажуть, що це літо навіть більш спекотне, ніж попередні. Я можу сказати від себе, що в принципі кожен рік така спека. І особливість Валенсії в тому, що в день це може бути під 40 градусів, і вона така дуже волога спека, тобто ви будете постійно мокрі, як в вологій сауні. А вночі температура не опускається нижче, ніж 32 градуси. Тому не буде такого, що ви пережили день і вночі відкрили віконечко, якось подихали, це нереально, бо вночі також дуже велика спека. І ви будете виходити на вулицю, і люди, котрі погано переносять жару, можуть мати отеки. І дуже багато людей, вони зараз йдуть у швидку допомогу, тому що дуже багато теплових ударів, і хтось там туди потрапляє, і навіть є смерті від спеки. Тому, друзі, якщо ви сюди їдете у серпень, а я реально не рекомендую їхати сюди у серпень, бо дуже сильна спека, все ж таки розумійте, що тут не всюди є кондиціонери. Тобто дуже багато квартир без кондиціонерів, в торгових центрах вони є, але не в усіх. Тобто навіть не у всіх кафешках це будуть кондиціонери, якщо ви до цього звикли. Тому ви розумієте, що в день може бути дуже сильна спека, і от ми виходимо або до 8 ранку, ну може максимум до 9, або після 8-9 вечора, тобто взагалі живемо, можна сказати, вночі. І також вночі також дуже жарко, якщо чесно. Отже, почнемо з пожеж. Наразі ситуація в Валенсії достатньо контрольована, тобто немає якихось дуже відкритих пожеж на даний момент, але ця ситуація може змінитися кожен день. Бо у нас температура вище 35 градусів у Валенсії, в принципі, по всій Іспанії. Якщо хочете дізнатися актуальну інформацію, подивіться, будь ласка, інтерактивну мапу, я додам під цим відео. І там ви можете побачити, що згасання і пожежі, вони, в принципі, по всій Іспанії. Тобто у нас ця проблема є кожен рік. Реально, але цього року дуже масштабно. Тобто вся Португалія горить, вся Іспанія горить і Франція. І дуже висока температура на всім півдні Іспанії, але також у Мадриді, Барселоні і навіть на півночі. Йде наразі евакуація в таких районах, як Мадрид. Також дуже великі згасання є біля Валенсії в районі Кастельо. Також там була евакуація. В самій Валенсії також були пожежі. У нас була пожежа навіть у місті наук, в нашому виставковому центрі, і також в районі Міслата. Наразі їх вже погасили, але ця ситуація може змінитися в будь-який момент, тому всі великі парки зачинені, Альбуфера зачинена, тобто дуже багато місць, котрі зачинені. Ви повинні це розуміти, якщо ви сюди хочете приїхати на відпочинок. Не можна смажити ніякі шашлики, ніякі вогнища, нічого. Взагалі це заборона у нас навіть півроку зазвичай, тобто в цей теплий період. Але наразі ще дуже суворіша вона. І оці підпали, зараз йде розслідування, хто це робить. Але реально ця проблема, вона дуже така виснажлива, і треба дивитися, щоб в тому регіоні, куди ви хочете поїхати на відпочинок, не було або активної пожежі, або якоїсь смоку, тобто дуже багато диму ще від цього. Тобто Іспанія, в принципі, зараз вся в диму вже багато тижнів, і ситуація наразі трошки, можна сказати, покращилася, на мою думку, але вона повністю не вирішилась. Тому я думаю, що вам треба звернути увагу, якщо ви хочете кудись сюди приїхати на відпочинок. Наступна тема – це мігранти. Я думаю, що всі ви бачили те відео, де в Сеуті прорвалися мігранти, і в Мелілі також, і реакцію Мадрида на це, так? І я скажу так, що всі дуже занепокоєні з приводу цього, тобто у нас і так ситуація із мігрантами така напружена, тобто ви ж знаєте, що не всі мігранти вони адекватні, дуже багато коють і крадіжки, і напади на людей.
і вони можуть пограбувати або вкрасти і дітей, і людей. Ну, коротше, все це реально в нас і було. І в Валенсії, і в Барселоні, і дуже багато південних містечках. І наразі ця ситуація тільки погіршується. Я останні новини подивилася, що криміногенна обстановка вона стала гіршою за останні пару тижнів. Тобто, наприклад, вчора я читала, були новини, що в Аліканте там навіть хотіли, була спроба викрасти дітей під час купання, навіть мама бачила, мама їх відбила. Ну, тобто, друзі, якщо ви ходите по Валенсії, всі речі мають бути з вами. Скло машини може бути вибите в будь-який момент, якщо ви щось залишили, можуть машину вкрасти. На трасі Барселона-Валенсія, ну ви знаєте, що це взагалі було, да, і що зараз є. Тобто ви можете просто їхати, до вас хтось може доїхати, якась інша машина, показати, що у вас щось там з шиною або щось з вашою машиною, вам треба зупинитись, ви зупиняєтесь, вони вас блокують, 2 або 3 машини далі, либо грабують, либо там ще гірші сценарії. Ну, тобто, реально, якщо ви сюди хочете поїхати, треба бути, якби, ваші очі повинні бути на макушки. Ну, тобто, така ситуація. Навіть поліціянти радять з собою носити якісь такі балончики, що виприскують люмінесцентну краску, да, щоб потім бачите, хто нападав. Але в реальності ви маєте розуміти, що тут такі дуже цікаві закони, що якщо навіть ви будете чинити опір, то не завжди закон буде на вашому боці. Тобто можуть бути потім цей мігрант на вас подати в суд, і будуть якісь розборки з цього приводу. Ну, коротше, є нюанси свої. Тобто ви маєте 10 разів подумати, чи варто сюди зараз їхати, і бути якби дуже пильними. Ну, я думаю, найактуальніша зараз тема – це море, да? Бо якщо ви їдете в Іспанію, то ви хочете покупатися, я думаю, якось відпочити. І з морем ситуація така. Через те, що дуже висока температура, море також нагрілося. Тобто воно зараз 28, 29, місцями 30 градусів і більше. В Валенсії воно дуже таке тепле. Що в нас є? В нас є наразі водорості, місцями є, місцями нема, місцями є медузи, місцями нема. Ну і ви маєте розуміти, що в такій високій температурі можуть розмножуватися дуже багато бактерій. Тобто у нас періодично закривають деякі пляжі, там то якась кишечна паличка, то що ще приплило, можливо, скинули з яхти і так далі. Потім їх відкривають, тобто море самоочищується. Якщо ви хочете подивитися актуальну ситуацію на зараз, я також поширю з вами мапу актуальної ситуації на пляжах, тобто де зелений, ви можете розуміти, що там можна купатися. Але, якщо чесно, то в серпні я не рекомендую їхати на море. Якщо хочете поїхати покупатися, можна зробити в перші місяці літа або вже, може, в вересні, хто може. Найкраще море, на мій погляд. Тобто зараз у вас буде такі відчуття, що температура буде 35 і вище на вулиці, а в морі буде ну просто як бульйончик такий, будете як варитися в супчики. Тобто не буде ніякої прохолоди. І якщо ви хочете дуже гарні пляжі, то від Валенсії треба далеченько досить таки поїхати. Або Гарнаделла, пляж дуже гарний, в сторону Аліканте, або Шабія. В самій Валенсії також дуже величезний, гарний пляж, але він більше для занять спортом там, і волейболом, ніж для купання. Трошки мілко і водичка буде дуже сильно прогріта, але це не мій смак. В принципі, багато туристів сюди зараз приїжджає, і прикол в тому, що всі якби виїжджають, валенсійці місцеві, а туристи приїжджають. Багато бізнесів закриті і зачинені також кав'ярні і ресторані. Не всі, але частково зачинені. Тому, можливо, якщо хочете зробити такий якби максимальний експірієнс, у Валенсії треба вибрати просто інший місяць для того, щоб приїхати. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. З вас підписка, лайк. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви переживаєте цю спеку у вашій країні, скільки у вас зараз градусів. Цілую, люблю, бувайте, па-па!